Чи могли б ви ставитись до життя як дитина? А хотіли б увійти в царство Господнє? Що означає вислів «якщо не будете як діти, не увійдете в царство Боже»? Запитаймо львів'ян. Це означає, що треба до людей відноситися як діти, які не мають ще досвіду, і вони до всіх людей відносяться добре. Ну, ви знаєте, я дуже люблю ці слова, тому що у мене було четверо дітей, зараз вже є троє внуків, і я за ними спостерігаю. Якби дітей ми другий раз десь чимось не скривдили, а вони все-таки до нас тягнуться, вони вміють нам вибачити. І вони в нас відчувають та якби захист, якби силу. Так же само і ми. Якщо ми не будемо такими, як дітьми, в розумінні того, що ми повинні вміти вибачити один одному, якщо десь щось є, якісь непорозуміння, і доходити до такого чогось сильного, єдиного, ну, щоб залишилися у нас дуже хороші відносини між собою. Якщо не будете діяти як діти, не попадете в царство. Якщо не будете щирі і наївні, і, ну не наївні, а відверті, правдиві, не брехливі. Просто діти чисті, вони наївні, вони не брешуть, вони не ховаються, їм не потрібно масок, їм не потрібно задумуватись над дрібницями, якими сучасні люди, сучасна молодь, сучасні дорослі люди, всі такі захоплені нею, що вони не бачать більш глобальних, простіших речей. Як кажуть, все просте, геніальне. Тому якщо ми не будемо такі чисті, як діти, ми не війдемо в царство. Я думаю, що дитинство якраз робить людину таку менш злою, менше, яка піддається на спокуси, і в тому є суть. Бути дітьми – це значить бути ближчим до Бога. Ну, треба, по-перше, всі заповіді. Якщо всі заповіді диво, то, звичайно, кожна людина війде в царство Боже, буде соблюдати. А якщо не, то жодна людина не. Якщо ми будемо дотримуватися того, що він заповів. Треба бути людьми, значить. По-людськи відноситися до інших. Ну, люди не хочуть слухати, розумієте, багато людей від дьявола, і вони не слухають Бога, розумієте, їм не підвласний, чи як то сказати, Бог, розумієте, їм то не подобається. Вони хочуть самі керувати світом, щоб Бог не керував світом, тому нічого не виходить. Напевно, буде такими безпосередніми, чесними і відвертими. Кажуть, дорослі – це ті ж самі діти. Тільки іграшки у них дорожчі. А ще кажуть, в той час, як діти хочуть пошвидше стати дорослішими, дорослі мріють хоч на хвильку стати знову дітьми. Діти хочуть спробувати те, що можна тільки дорослим. А дорослі хочуть знову відчути дитячу безтурботність, радість, казкове сприйняття світу. Згадайте відому історію про Пітера Пена. Ну ти наївний, як дитина. Тобі вже не 5 років, щоб вірити в всілякі казочки. Подібними фразами дорослі закликають залишити наївну дитячу довірливість, яка, на їхню думку, робить людину в цьому світі беззахисною і приреченою на невдачі. В тому числі у щирій вірі в Біблію, Бога та Царство Боже. Проте Біблія стверджує, саме від того, за чим так тужить доросла людина, і що вважається несумісним з дорослим життям, залежить вічна доля людини. Якось Ісус Христос, покликавши дитину, поставив її перед учнями та й сказав: «По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Хто Божого Царства не прийме як дитя, той у нього не війде». Виявляється, завжди поруч з нами живуть маленькі вчителі тієї довіри, яка єдина може нас спасти. А яка ваша думка?